На жаль, у нас немає майбутнього, тому що ми навіть у війні не навчились говорити одне одному правду, а наші чиновники хочуть якомога сильніше прирости до своїх крісел. І ось вибори ще не оголошені, нам з усіх утюгів розповідають про те, що під час воєнного стану вибори бути не можуть, але вже деякі, я не скажу політики, я не скажу чиновники, я не скажу люди, які все життя займались певною діяльністю громадською, вже почали готуватись до виборів. І під це готують вас, вас в першу чергу, ви основне джерело влади, і вони це знають. Правда, вони вам розповідають про те, що від вашого голосу нічого не залежить. Друзі, залежить. Залежить, і вони вже почали боротьбу за вас. Як ця боротьба розпочинається? Як вона взагалі організована? Вам будуть формувати думку про те, що всі українці за якогось кандидата. І ви, приходячи на виборчу дільницю, а ви туди явно дійдете, хто доживе, ви проголосуєте так, як нібито всі голосують. Так працює стадний рефлекс. Так працює електоральна поведінка. Електоральна – це виборча поведінка, тобто вас. І якщо вам намалюють якогось кандидата, за якого нібито всі, ви інших одразу будете вважати непрохідними. Пам'ятаєте, навіть була історія, перший непрохідний. В нього, правда, запитували, звідки він непрохідний. Ідіотська така компанія передвиборча. Потрібно будь-якому кандидату вважати, що він має право, він має можливості, він має шанси. Просто українцям його не допіарили. І от так буває, що українці кажуть, нема за кого голосувати, тому що ви просто не бачите кандидатів, тому що вам намалювали тих кандидатів, за яких потрібно голосувати. І, як правило, це 2-3 кандидата, їх виводять у другі тури, і далі вже якийсь кандидат підзливається, або між ними боротьба триває. Правда, часто ви не знаєте, що це дві сторони однієї медальки. І ось ми вже побачили, що нам малюють перші рейтинги. Спочатку я хочу, щоб ми рейтинги розглянули. Сьогодні одна соціологічна компанія вже осміліла і опублікувала рейтинг кандидатів у президенти України. Питання в тому, чому вона смілива ця стала. Чи можете ви, наприклад, організувати соціологічне опитування і так, щоб розпіарили всі канали, всі ресурси, всі сьогодні всосали це опитування і всі його поставили? Причому без критики, от просто поставили. От задайтесь питанням, у нас в країні може таке бути, що воно відбулось без погодження з Офісом Президента або без погодження з якимись, ну, дуже високими людьми. Навіть якщо Офіс Президента проти, то якісь високі люди можуть погодити це. Ну так, вам цікаво, кого українці готові обрати в президенти? Вже готові. Вже готові. Не дивуйтесь цим цифрам, не дивуйтесь, тому що це вже інформаційна атака на вас. Вони хочуть, щоб ви думали саме отак, і ніяк інакше. І так, можете зараз поставити на паузу це відео і написати, як ви думаєте, кого українці вже готові обрати президентом України наступним. Мене ці результати не здивували, тому що те, що так буде, я знав 3 місяці тому. 3 місяці тому деякі люди мені казали, буде ось так. Я кажу, та ладно, тут будь не може, ну люди не проголосують. Ні-ні, каже, пояснили мені, буде ось так. І, ребята, воно так і є. Правда, соціологія до цього не має стосунку. Це просто вам лють вуха уже те, що потрібно. Чому льють? Трошки пізніше. Ми проаналізуємо з вами, я вам покажу, що це за соціологічна компанія. З усією повагою. І так, поїхали. За кого готові голосувати українці? І так, у громадян спитали, якби найближчої неділі відбулися вибори президента України, то за кого ви проголосували? І так, відповіді були такими. Неочікувано. Неочікувано в лапках. Валерій Залужний. 27%. Тобто третина громадян України, ну майже третина, це з тих, хто будуть голосувати за Валерія Залужного. 27%. І відсоток це буде рости. Чому третина? Я вмію рахувати. Зараз ви побачите, чому третина. Далі, на другому місці, хто б ви думали?
Правильно, Володимир Зеленський. 16%. Подивіться, як у Володимира Олександровича рейтинг упав. То тут йому показували 30%, 50%, 62% було. Пам'ятаєте, КМІС нам показував там такі дані. Підтримки Володимира Олександровича тут дивно. А де ділись? Що це за 16%? Що це за... Це сором якийсь для діючого президента України? Ну добре, наступний. А хто ж наступний, як ви думаєте? Петро Порошенко – 7%. Далі Кирило Буданов – 6%. Ну, Разумков – 4%. Я не знаю, хто ці люди, не 4%. Юлія Тимошенко теж для мене. Я не знаю, хто ці люди. 4%. Білецький – 3%. Сергій Притула – 2%. Якось Сергію занизили. Да? Відчуваєте, що трошки Сергій не в темі? Кличко, Віталій Кличко на пост президента 2%. Це взагалі для мене таїна, хто готовий за Віталія голосувати на пост президента, ну 2%. Арестович 1%. Один намалювали. Олексій говорив, що він піде в президенти, дасть українцям шанс. Ну, Олексій, судячи з цього опитування, шансів у вас нема. Юрій Бойко 1%. Хто це, ви запитаєте? Ну, це тільки інтернет пам'ятає, хто такий Юрій Бойко. Володимир Гройсман, ну там же, де і Юрій Бойко, 1%. І виявляється, що інший кандидат – 3%. Що саме цікаве, нещодавні опитування, які були щодо виборів, показували, що інший кандидат – це більше 33 чи там 35%. Тобто люди не хотіли нікого з тих, хто є нині, а сьогодні вже за іншого кандидата – 3%. Тобто всі інші вже визначились. Ви вірите в це? В оцю маячню ви вірите? Ну, давайте далі, тут це ж не все. У цьому випадку важко було відповісти 15%, а взагалі не брали участь у виборах 10%. Ви вірите в таке соціологічне опитування, в якому лише 10% громадян не будуть брати участь у виборах? Да у нас в Україні на вибори ходить відсотків 30, 40, 50 максимум. 10%. Ну, така соціологія. Знаєте, всі громадяни під час війни стали активними і стали свідомими, і будуть на вибори ходити. Ну, добре. Так от далі. Крім того, громадян запитали, якби можна було вказати ще одного кандидата, кого б ви обрали? Тобто, мається на увазі, що от якби це був другий тур, то кого б ви ще туди? От кого б ще? І тут у Володимира Олександровича Зеленського взагалі шансів немає. Ну і так, читаємо. Валерій Залужний, 15%. То кого ще хочете обрати? Залужного. Кирило Буданов, 12%, Кирило тут вирвався вперед. Далі Володимир Зеленський з якимись абсолютно ніщебродськими 6%. Далі Притула 4%, Разумков 3%, Порошенко 3%, Тимошенко 3%, Білецький 3%, Кличко 2%, Гройсман 2%, Арестович 2%, Бойко 2% і інший кандидат 3%. Так ось, відповідаючи на це питання, 27% людям було важко сказати, кого вони обрали. А ще 14% не проголосували. Ну, коротше, брід якийсь. Так ось, відповідно, я недаремно вам сказав, що це третина. А насправді це ще навіть більше, ніж третина. Тому що автори оцього соціологічного опитування, ну, опитування, можна я його в лапки буду брати, да? Вони взяли, просумували ці 2%, ну, 2 показники. Ну, це треба довго вчитися, щоб сумувати 2 показники. Ну то ладно. І ось що вони прийшли до висновку. Відповідно, ситуація виглядає так. Валерій Залужний – 42%. Одразу. Ну, майже тут ще трішки і в першому турі перемагає. З 73% виборців. Давайте не будемо зменшувати потужність. Далі, як ви думаєте, чому Зеленський опинився в другому рейтингу, десь вже там, з ніщебродськими 6%? А тому, що потрібно показати відсоток різниці. За Валерія Залужного 42, а от за Володимира Зеленського 22. На третьому місці Кирило Буданов опинився, потім Петро Порошенко 10%, потім Разумков 7%, Юлія Тимошенко і Притула, і Білецький 6%, Кличко 4% хапнув, Арестович 3%, Бойко 3% і Гройсман 2%. От мені було б цікаво, а що якби в першому голосуванні за Залужного давали 55%, а в другому кого б ще побрали, якби там ще 50%, у Залужного було б 105? Да? 105 було б. Ну, це я вам до того,
наскільки з наукової точки зору підійшли до цього дослідження в лапках, це вже точно в лапках. Взяли два рейтинги і додали відсотки. Залужний 42%. Тобто, фактично, ну, ледь не половина. Тобто, якщо взяти 10 людей, то 4 людини за Залужного. Ви можете експеримент у себе провести в оточенні. Серед 10 людей ви знайдете 4, навіть не 4, а 40, скільки там, 42 чи 44%? 42. Тобто це навіть не 4, а десь 4, а десь 5. З 10 людей ви знайдете 4 або інколи 5 людей, які за Залужного, готові проголосувати за нього як за президента. Напишіть в коментарях, кого ви бачите серед президентів. І чому так різко зросла електоральна привабливість Залужного, який то був вже непридатний, то був відсторонений, то десь опинився в Британії послом. Не відмовився, до речі, а поїхав у Британію. Поїхав чому? Не просто так, напевно, да? Ну то ладно. Я особисто не проти Залужного. Я проти отаких рейтингів. Я проти отаких вкидів. Я проти отакого маніпулювання думкою. Це нісенітниця. Це маніпуляція. Це знову брехня українському народу. Це схоже дуже на порушення всіх можливих законодавчих норм в частині впливу на суспільство. Чому, коли ми кажемо ІПСО на щось вороже, так ми це засуджуємо? Чому ми не засуджуємо ось такі опитування, ось такі псевдодослідження, в яких навіть відсотки додаються? Це як, знаєте, додати апельсин і тверде. Що буде? Що буде, якщо додати апельсин і тверде? Що буде? Ото. А тепер найцікавіше. А що це за організація проводила? Може це дійсно КМІС там потужний? Ну навіть КМІС не додумався до цього. КМІС багато нас з вами веселив своїми дослідженнями, теж інколи в лапках, на мою думку. Але навіть КМІС не став оцим займатися. І це дослідження провела компанія, зараз я вам скажу, це центр соціальний моніторинг. Центр соціальний моніторинг. Ну і дзеркало тижня всосали цей соціальний моніторинг, опублікували. Для мене це дуже дивно. Дзеркало тижня таке заслужене видання завжди було, таке потужне. Так ось, я знайшов дещо про цей центр. І так. Буквально коротко. Центр соціальний моніторинг, у нього директор Дмитро Анатолійович. Це відкриті дані, тому ви можете абсолютно їх знайти. Заснований цей центр 10.01.1999 року. І це звичайна банальна громадська організація. Ви можете громадську організацію самі заснувати. Так ось, директором Дмитрук, а власником Балакірєва Ольга Миколаївна. Ну, Ольга Миколаївна, я так розумію, соціолог. Вона є в Соціологічній асоціації України. Працює десь, я так розумію, в університеті чи в університетах. Ну, це не важливо. Статутний капітал – нуль. Статутний капітал – є певна діяльність у цієї ГОшки, хоча вона нібито не прибуткова. В 2020 році чистий дохід 1 120 000, в 2021 – 3 мільйона, в 2022 – 292 тисячі, а в 2023 році чистий прибуток – мінус 4,5 тисячі гривень і кількість працівників – 4. Чотири кількість працівників. Чим це викликано, невідомо, але мені стало цікаво інше. Я думаю, а де ця організація взагалі зареєстрована? І виявилося, що зареєстрована ця організація в місті Києві по вулиця Первомайського, будинок 9А. Ну, квартиру назвати не буду. Хоча це відкриті дані. І коли я вбив в
Google карти. А де це? Первомайського? Де це воно? 9А? То я знайшов звичайну хрущовку. І там в одній з квартир зареєстрована громадська організація, яку чомусь піарить Дзеркало тижня і чомусь використовує ці дані як такі, що можна поширити на всю Україну і представити результати цього дослідження всьому українському населенню. А далі знаєте, як буває? Беруть якусь мурзілку, ця мурзілка робить якесь дослідження, ну, реальне чи в лапках, неважливо. Далі якась газета, теж схожа на мурзілку, публікує. А потім більш-менш серйозна газета, ну так Дзеркало тижня, з посиланням на якусь мурзілку публікує в себе. Ну, типу, там газета така-то опублікувала дані, бла-бла-бла-бла-бла. А потім всі інші видання починають посилатися на оцю більш-менш солідну газету. Власне, що і відбулося сьогодні. Мурзілка, на мою точку зору, зробила якесь, на мою точку зору, псевдо, на мою точку зору, наукове соціологічне дослідження, видала, що вона щось продосліджувала. Далі, більш-менш серйозне видання «Дзеркало тижня» опублікувало це, а далі всі видання понесли «Дзеркало тижня». А от перевірить, що це таке, що це за дослідження, ким воно проведене, чому воно проведене, наскільки воно правильно проведене, кого опитували, як опитували, яка методологія була. І головне, відсотки, як це можна додавати отак? Це де ви вчились на соціолога? Алло. Відсотки вони пододавали. Ось так ми з вами стаємо жертвами маніпуляцій з точки зору тих людей і з боку тих людей, які хочуть нам з вами нав'язати когось у якості президента, депутатів і так далі. Я поставив це опитування. Один із моїх підписників написав, що пішов на сайт «Дзеркало тижня» і написав, що а де є Годзінський, його пост видалили. Не знаю, скільки це правда, але те, що в нашій країні є дуже багато людей, які б могли потрапити в рейтинг, і людей, які дійсно в колі уваги громадян України, я ніякою мірою не сумніваюся. Як не сумніваюсь, але це моя приватна точка зору, що це замовні результати. Це моя приватна точка зору. Оціночне твердження. Я нічого не стверджую. Що називається, свічку не тримав. Але вивести Залужному 42% рейтингу президентського, я вибачаюсь, це як? Це когось готують на президента? Я не знаю, для чого це потрібно. Я розумію, для чого це потрібно деяким людям. Це команда, і вона дійсно буде штовхати для того, щоб ми з вами так думали. Але не здається вам, що це трішки неправильно? І ми з вами Залужного, як політика, як дипломата, як чиновника, ми його не знаємо. Для нас це генерал, який виконував вказівки Верховного Головнокомандувача. Для мене це людина, яка ні слова не сказала про те, що відбувалося всередині, коли пішов у відставку, і, ймовірно, він міг багато що сказати українському народу. І от якби Валерій виступив вже як не генерал, а як політик, не спочатку обмежено придатний і в Лондон, а зняв із себе придатність, непридатність, бронь і так далі. Я розумію, що його не кинуть на передову, але залишився в армії, тільки вже не в статусі, в тому, в якому він був при Володимиру Олександровичу. Або вийшов з армії, написав рапорт про своє звільнення з армії і вийшов на телебачення і розповів українському народові, що і як відбувалось в армії, на закупівлях в армії, на мародерстві, яке з різних сторін, хіба Валерій не знає? Знає. Але Валерій поїхав в Лондон. В Лондоні робить там якісь заяви дивні інколи. Інколи англійською мовою. Зрозуміло, ким Валерій підтримується. Це теж зрозуміло.
І тепер Валерія вже 42% президентського рейтингу. Звідки? Ну звідки? Звідки ви його взяли? Зі стелі? Там? А чого 42? Уже б малювали 58. Ну аж. І хай українці звикають до того, що якщо вони не збирались обирати Залужного в президенти, то їм так здалося. То вони ще не зрозуміли. Бо всі інші за. Україні після війни потрібен цивільний президент. Можливо, це позвучить цинічно і неправильно, але військові повинні отримати квоти на наглядові ради державних підприємств. 25-30%. Військові повинні отримати квоти обрання до Верховної Ради. 10-15-20%. Військові повинні отримати матеріальну підтримку. Військові повинні отримати пільги для ведення бізнесу. Військові повинні отримати пільги для навчання. Військові повинні отримати пільги для купівлі нерухомості. Ті, які постраждали, повинні отримати повну медичну підтримку, і їхні сім'ї також. Але робити з Валерія Залужного президента, я вибачаюсь. І це не тому, що у мене якісь амбіції. Я чудово розумію, що мій рівень 1-2%. Тому що без команди, без розкрутки, без вкладення мільярдів, мільйонів, сотнів мільйонів в креатуру, ти можеш бути самий розумний, ти можеш казати правильні речі, ти можеш хотіти добра країні, миру країні. Но без оцього всього, де вкладається, просто середньозважений українець тебе просто не помітить. Тому що йому показують тих, кого потрібно показати. Тому ви так і проголосуєте. А потім знову прийдете і скажете, стало ще гірше, ніж було. Голосувати все одно нема за кого. Але не забувай, що генерал військовий – це серйозно. Для цивільних це може бути дуже серйозно. З 2019 року нічого не змінилось. Думайте. І головне, військові позитивно ставляться до Валерія Залужного. Але чи конвертується це в президентство і от такі недолугі рейтинги? Чи можна зробити людину президентом ось таким способом? Отак абсолютно примітивно діючи. І отут виникає суттєве питання. А за кого нас з вами тримають, якщо нам отак формують рейтинг майбутнього політика Залужного? За кого нас тоді Залужний тримає, якщо отак нам формують його рейтинг? І ще раз повторю. У Валерія хороший бекграунд. Позитивне відношення багатьох українців. І якщо б Валерію намалювали зараз 5-7%, в це можна було би повірити. Ну коли тобі одразу з Лондона 42% малюють, це означає, що тебе знову тримають за лоха. Ти ж не лох. Пам'ятай, ти ж українець з головою, яка здатна мислити.